Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. Сьогодні понеділок, 4 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. За ніч із 3 на 4 березня, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка поліцейські нетверези за кермом не виявили, дорожньо-транспортних пригод не було. У місті Хмельницький на службу 102 за ніч надійшов 51 виклик. За словами інспектора патрульної поліції, виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. В обласному центрі патрульні виявили 3 водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, ніхто не травмувався. За ніч поліція зафіксувала 32 випадки порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 5 дітей – 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 700 грамів. Охочих отримати компенсацію від держави в рамках проєкту «Муніципальна няня» на Хмельниччині не зареєстровано. Про це повідомляє начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Нагадаю, відшкодування коштів одному з батьків, які мають дітей до 3 років, на послуги няні почали діяти в державі з 12 лютого. Сплата послуг няні батьками, а потім вони звертаються до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення за відшкодуванням. Відшкодування буде проводитися в розмірі, як я вже зазначив, 1626 гривень. Проте няня має бути офіційно працевлаштована фізичною або юридичною особою. Між нею та одним із батьків повинен бути укладений договір про надання послуг. Це вже питання до цих фізичних осіб. Вони мають бути підприємцями, вони мають вести відповідну економічну діяльність, яка підпадає під податкове законодавство, мають відповідно сплачувати податок. От, а також який єдиний орієнтовний початок? Ну, поки що десь в районі 200-300 гривень. Крім того, вони мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Оскільки вони займаються цією діяльністю, вони мають також в пенсійний фонд сплатити єдиний соціальний внесок. Веснянками та кривим танком у Хмельницькому зустрічали свято весни. Відбулося дійство в міському парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, фольклорні та хореографічні колективи міста представили концертну програму. Для відвідувачів парку розгорнули ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва, облаштували фудкорти та фотозони. Також під час свята представили кривий танок. Зараз ви побачите, як він відбувається. Так, як і, можливо, на загальну міську коляду було дуже багато людей, так само сьогодні, я думаю, це будуть сотні хмельничан, які в одному такому поросі пройдуться від входу до парку культури і відпочинку, до головної сцени, де розпочнеться наше головне святкове дійство. Ну, кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Ну, він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І тобто цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Перший міжнародний фестиваль ресторанних технологій відбувся в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Участь у ньому взяли 150 учасників з Туреччини, Македонії, Ізраїлю, Албанії, Словенії, Хорватії, Індії, Чорногорії, Білорусі та України. Про це повідомила директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбулися майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Учасники кулінарного змагання представили страви народів світу, розповіла віце-президент Українського кулінарного союзу Людмила Радченко. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати.
150 спортсменів змагалися на чемпіонаті області з жиму лежачи та класичного жиму лежачи. Змагалися учасники трьох вікових груп – чоловіки і жінки, повідомила майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу Тетяна Шлобко. В цьому році це вже другі змагання обласні. Перші проходили в місті Волочиськ минулих вихідних. Зараз проходить класичний та екіпірувальний жим лежачі. Також участвують з Кам'янця-Подільського, з Нової Ушиці, з Волочиську, з Городська спортсмени. Є три вікові групи – юнаки, це до 18 років, юніори-юніорки – до 23, та чоловіки-жінки – від 23 і старше. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.